Сьогодні вересня, 7 сентября 2023 года, 2023 року. Я вітаю жінку мого брата Єлену Вікторовну Галазюк з її день народження. Вибрав я це місце зйомки, тому що, бачите, тут може сход сонця. Там десь далеко на сході у вас теж таке саме сонце. А тут за мною це, бачите, бесідка чи альтанка, якою ми колись біля Савурівки разом знімалися. Ці фото є в тому відеокліпі, який я послідую після мого вітання. Тут є фонтан, бачите, і тут є тренажери, на яких я зараз займаюсь, тому що, ви знаєте, мене зараз качалку не пускають. Хлопцю оголосили догану за те, що заряджаю гаджети, я заряджаю в центрі Цибель. А тут я займаюся спортом, щоранку приходжу, і тут тренажери такі самі, як в Ужгороді, подарував університет із Переяслава, педагогічний. Коли ти теж, Ліна, його заканчувала, тільки в Слав'янську. То вітаю тебе, Єлена Вікторовна, з днем народження. Хай тобі щастить, любові, довгих років життя, достатку в сім'ї, щоб ми всі зустрілись колись за столом, як колись, і біля нас був спокій, любов та тиша. Тому пісня, яка зараз прозвучить, так і називається «Ангели». Там є такі пророчі слова, які там згадую вітання з тобою. Хай люди припинять битися, то є «Stop fighting». «People stop fighting, angels are sleeping». «Ангели спять». Хай ангели літають на нашій землі, і буде мир та спокій. То слухай пісню групи Моранді, таке, як так називається, «Ангели». Ми знаємо, що в тебе народилася гунука Анжеліка, там в Польщі Вероніка та Артур породили нове життя і пророжили наш рід, тому що я теж, мій брат Віталік рідний, це дякуючи Віталіку продовжується та гілочка, яку породили мої батьки. Тобто вітання тобі, сидіть за столом і згадуйте ті часи, коли ми були разом. Слухайте пісню «Моранді». Too late.
Знаю, що Ліна, Леночка, ти полюбляєш квіти, бачиш, які тут, це у нас білладонна, яка красива. Я там привітав розами, але рози, бачите, ці були ще зняті восени, ой, весною. Там бачите, що листів нема на деревах. Але вітаю тебе з днем народження. Хай буде мир на Україні, хай ангели літають, а люди перестануть битися. З днем народження тебе, Єлена Вікторовна Галазюк. Спасибі за увагу.